Кожної третьої неділі травня людство вшановує пам'ять людей, які померли від СНІДу. Започаткована акція 1983 року у Сан-Франциско, США. Понад 10 років низкою заходів відзначають цю дату і у Вінниці. Саме головне, щоб люди, звичайні люди, або, як ми там говоримо, пересічені громадяни, щоб вони зупинилися, почитали, подумали, оцінили свою особисту поведінку і згадали, чи все вони роблять для того, щоб вона була максимально безпечна, для того, щоб запобігти такій проблемі, як ВІЛ-інфекція СНІД. Розпочалася акція конкурсу «Малюнків на асфальті». У ньому взяли участь загальноосвітні заклади нашого міста. Кожна школа підготувала тематичний малюнок. Молоді художники із захопленням розповідали, що саме вони хотіли донести своїм малюнком. Ми намалювали картину, щоб показати, що всі діти заслуговують на щасливе веселкове життя без СНІДу. Вся картина намальована у таких яскравих, гарних фарбах, і лише один СНІД намальований чорним кольором, тому що кожна дитина має право народитися здоровою і вести здоровий спосіб життя. А ось Ліна Новак до заходу написала вірш. Страшно стало на світі жити, СНІД продовжує по планеті ходити, тож люди стали думати і гадати, як хвороби цієї уникати. Під час заходу кожен охочий мав змогу скористатися послугами пересувної лабораторії. На площі біля літнього театру проводилось безкоштовне та анонімне тестування крові на ВІЛ-СНІД. Важливо знати, чи ВІЛ-інфікована людина, чи ні, чи варто лікуватися. Тобто треба пройти консультацію, здавати аналізи, бо це необхідно для людини. Також протягом дня відбулись тематичні вікторини, розповсюджувалась інформаційна література. Завершився захід свічковою ходою. Ольга Солдатенко, Валерій Черкашин, ТНВ.